Дніпровець Дмитро Савенков – один із розробників розумних милиць. Розповідає, все розпочалося, коли їхній керівник зламав руку і невдало пройшов реабілітацію. Появилась идея и задумка, что, наверное, есть проблемы, надо как-то улучшить и помочь людям избежать последствий неправильной реабилитации. Дніпровські стартапери почали збирати інформацію від лікарів і прояснили, що існує більш важлива і широка проблема, а саме реабілітація після травм нижніх кінцівок. Опрацювали кілька ідей і в результаті дійшли до так званих розумних насадок на милиці. Це ваги, що їх кріплять до милиць. Знаючи, скільки важить людина і силу, з якою вона спирається на милиці, система обчислює вагу навантаження на кожен крок. І вже смартфон голосом, вібрацією чи звуками підказує, ступати сильніше чи слабкіше. Тут вы видите график шагов и шкалу в процентах сила нажатия. Изначально мы задаем вес, вот здесь вес человека. Дальше эти данные передаются на прошивку наших насадок. И потом, когда мы делаем шаг, то вся эта система, она измеряет, с какой же силой мы надавили. И, например, если он наступает больше, то у нас есть индикация, и сами насадки говорят, что друг, наступай слабее, потому что ноге твоей будет больно. Саме в цій інформації, кажуть розробники, і є користь від девайсу і пацієнту, і лікареві, який також бачить її у своєму смартфоні через особистий кабінет. І таким чином дистанційно коригує реабілітацію хворого. Без лікаря, акцентують розробники, розумні насадки не працюватимуть. Фахівець вивчає діагноз, ситуацію, в якій травмувалася людина, визначає реабілітацію і сам задає в застосунок її строки. Нужно пациента реабилитировать как можно раньше, то есть давать небольшую, но дозированную нагрузку раньше. Тогда место перелома оно лучше кровоснабжается, и линия перелома она быстрее срастается. Это переломы нижних конечностей, операции эндопротезирования тазобедренные коленные суставы и реабилитация после ортопедических операций, такие как артроскопия по поводу повреждения мениска или по поводу повреждения передней крестообразной связки. Перші 150 пар розумних милиць з'являться у червні. Їх безкоштовно отримають лікарі в медзаклади. Ті, у свою чергу, передаватимуть пристрої на період реабілітації своїм пацієнтам. Але поки що доведеться сплачувати орендну плату. Наразі це 250 гривень на тиждень. Втім, кажуть і розробники, і медики, розумні милиці допоможуть значно скоротити час реабілітації, та і професійний реабілітолог станеться набагато дорожче. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.